Отак от. Ви то на Шольца нарікали, розповідали, а він каже, що йому здалося, він відчув такий вайб, що Україна має бути сильною. Ну, дивіться, хто ми такі, щоб спорити з Шольцем? І ми хочемо. Більше того, ми хочемо і робимо. Базу з ремонту шахедів знищили сили оборони в Орловській області. В общем, до маленьких іранських орлів прилетіли українські птахи і знищили просто цей розсадник зла. Що сталося? За даними військових, внаслідок вогневого ураження знищено склад зберігання, обслуговування та ремонту дронів камікадзе «Шахед», який складався з низки бетонних захищених споруд. Бетон не витримав і споруди пішли сипатися.